Вітаю в ефірі «Гарячі новини» Hot News. Огляд головних подій тижня далі у випуску в студії Вікторія Ляшевська. У Варшаві пройшов саміт ООН щодо клімату. Чому 2013 рік увійде в десятку найспекотніших в історії? Попередити стихійні лиха. В Європі створили інноваційну карту тайфунів. Економіка валютного союзу за третій квартал додала 0,1%. Святкувати зарано, але принаймні скорочення вдалося уникнути. Основні причини затримки – за високе безробіття, брак банківського кредитування та, власне, європейці, які не впевнені у майбутньому. Погано справи йдуть у Франції та Італії, там мінус 0,1%. У Німеччині економіка зросла на 0,3%. Це менше, ніж за попередній триместр. Ринки зберігають оптимізм. Я не вважаю, що ці цифри такі вже погані, адже все одно це зростання, і наступного року ми чекаємо на ще кращі цифри. Німеччина – економічний лідер валютного союзу, зросла завдяки внутрішньому попиту. З одного боку, це свідчить про те, що експортно-орієнтована країна може вижити без допомоги сусідів. Але з іншого, у цих сусідів справи йдуть погано, якщо вони не можуть дозволити собі німецький експорт. У Варшаві пройшов саміт ООН щодо клімату. Головним завданням було запобігти змінам, що спричинені людською діяльністю, зокрема викидами в атмосферу двоокису вуглецю. Після Кіотського протоколу 15-річної давнини, який запроваджував обмеження на викиди парникових газів, ніяких нових домовленостей досягнути наразі не вдалося. Зміни клімату впливають на урожаї і спричиняють голод. Тож потрібні гроші для бідняків у слабкорозвинутих країнах, щоб вони змогли впоратися з наслідками тих кліматичних змін, з якими вони стикаються. Щоб привернути увагу до проблеми голоду у світі, швейна організація у масках світових лідерів відкрила продуктову крамничку на центральному варшавському ринку з неїстівними овочами та фруктами. Румунські депутати сказали «ні» золотій лихоманці. Парламентська комісія проголосувала проти видобутку золота у карпатському містечку Рошея-Монтана. Натомість депутати пропонують ухвалити новий спеціальний закон, що врегулює це питання. Ми отримали схожий сигнал і щодо видобутку сланцевого газу. Для обох цих проєктів, а також на майбутнє, потрібно розробити чіткі закони. Проінвестувати відкриття золотоносної копалини мала канадська компанія, з якою потім Румунії довелося б ділитися прибутками. Однак збурила румунську громадськість саме небезпека такого видобутку для довкілля. Адже виробництво передбачає використання технології ціанідного вилужування золота. Отже, існує ризик отруєння ґрунтовних вод та річок ціанідними розчинами. У Франції тестують технології, що борються з вулканічними викидами. Спеціальний локатор виявляє попіл на безпечній відстані і вимірює його концентрацію. Зібрану інформацію система передає пілотам і диспетчерам. У разі потреби літак може автоматично обійти небезпечну ділянку. Таким чином, експерти хочуть запобігти транспортним колапсам, пам'ятаючи 2010 рік, коли через виверження ісландського вулкану були скасовані понад 100 тисяч рейсів над всією Європою. Перша в світі плавуча вітряна електростанція запрацювала в Японії. Її блок запустили в роботу за 20 кілометрів від міста Нараха на узбережжі префектури Фукусіма. Вітряки на понтонах з'єднані з такою ж плавучою трансформаторною станцією. Енергію з неї роздаватимуть постраждалим у 2011 році від цунамі та землетрусу району. Експерти кажуть, що такі вітряки працюють стабільніше, ніж на суші, адже напрямок та сила вітру над океаном є більш стійкими. Чимало людей стали жертвами чи постраждали через аварію на АЕС Фукусіма, тож для нас дуже важливо мати відновлювані джерела енергії у постраждалому регіоні. І завдання уряду – забезпечити успіх цього проєкту. Потужність цієї установки – 2000 кВт. До весни 2014 року у роботу запустять ще два блоки потужністю 7 МВт кожний. Відтак японська плавуча вітряна електростанція стане найбільшою у світі. Чи слід Європі активно видобувати сланцевий газ, як це роблять Сполучені Штати? Про це йшлось на форумі у Брюсселі. Європейські країни зацікавлені у видобутку такого газу, щоб зменшити ціни на паливо.
Водночас Європарламент зобов'язав країни проводити екологічні експертизи перед видобутком сланцевого газу. Деякі люди категорично проти використання викопних джерел енергії. Вони побоюються, що в атмосфері збільшиться кількість вуглекислого газу і що зміниться клімат. Також є люди, що проти видобутку сланцевого газу, тому що їм потрібно знати, як це вплине на якість питної води і якими взагалі будуть промислові ризики. Наприкінці жовтня в Румунії відбулися акції протесту проти видобутку сланцевого газу. Протестувальники вважають, що під час буріння в ґрунті можуть лишатись небезпечні речовини і що сланцевий газ відволікає увагу інвесторів від альтернативних джерел енергії. Якщо говорити про відновлювані джерела енергії, то для їхньої підтримки слід мати деякі енергоресурси. У будь-якому випадку сланцевий газ краще, ніж, наприклад, вугілля. Наразі в ЄС видобувати сланцевий газ збираються Британія і Польща. Україна посідає четверте місце в Європі за обсягами резервів цього газу. 2013-й увійде в десятку найспекутніших в історії. Рік чорної водяної змії може посісти сьоме місце в рейтингу найтепліших за останні 163 роки. Дослідження показали, впродовж усього року панувала тепла погода. Фахівці впевнені, таке аномальне підвищення температури через глобальне потепління. Його в 2013-му супроводжували природні катаклізми – тайфун Хайян на Філіппінах та повені, які свого часу не давали спокою жителям Африки та Європи. Рекордну спеку цього літа на собі відчули жителі Японії та Австралії. Минуле десятиліття було найтеплішим за весь час спостережень, і ті роки, які ми вважаємо холодними, насправді є теплішими, ніж будь-який рік перед 1998-м. Це зайвий раз доводить, що потепління не зупинено. За даними ООН, нині рівень світового океану зростає вдвічі швидше, ніж у 20-му сторіччі. Підвищення температури на планеті негативно впливає на колообіг води. За минулі 20 років поблизу Філіппін рівень океану зростав вчетверо швидше, ніж на планеті в цілому. Очевидно, саме через високий рівень океану руйнівна сила тайфуну була вищою, ніж 100 років тому за схожою швидкості вітру. У технічному університеті Дрездена відрахували всіх студентів, щоправда, віртуально. Такий собі несподіваний флешмоб стався через помилку програміста. Працівники та студенти закладу отримали листи про те, що їхні облікові записи заблокують за 12 днів. Причина несподівана. Студентів відрахували, у викладачів закінчилися контракти. Всього наказів про відрахування було розіслано близько 48 тисяч. Найцікавіше в цій ситуації, що звільненим від своїх обов'язків опинився і сам ректор. Але незабаром збій в системі було ліквідовано. Адміністрація університету принесла свої вибачення всім відрахованим студентам і звільненим викладачам. За рекордну суму в понад 105 мільйонів євро продали на аукціоні полотно британського художника Френсіса Бекона. На картині, датованій 1969 роком, зображений друг Бекона – художник Люсьєн Фрейд. Триптих експресіоніста став найдорожчим твором мистецтва, проданим будь-коли на аукціоні. Кадри наслідків тайфуну на Філіппінах вражають. Після стихійного лиха тисячі людей змушені боротися за виживання. Аби гуманітарна допомога надходила вчасно, потрібна оперативна інформація. Які регіони заторкнула лиха, які ресурси слід задіяти, де люди найбільше потребують допомоги, та як врешті скласти карту тайфуну. В нагоді стають новітні технології. У Франції працює неурядова організація, яка спеціалізується на створенні точних карт зон, які постраждали від стихійних лих. Експерти створюють карти, спираючись на свідчення очевидців, а також на інформацію, якою володіють агентства та географічні дані, зібрані за допомогою авіації та космічних супутників. Ми прагнемо допомогти людям спланувати дії, точно визначивши пріоритети, зрозуміти, де є нагальна потреба в отриманні допомоги, і допомогти їм створити загальну картину лиха з тим, щоб якомога швидше надати ефективну допомогу. Ці карти вже доводять свою ефективність. Вони допомагають обмінюватись інформацією щодо сумарної кількості опадів. За допомогою даних можна спрогнозувати місця наступних штормів. ООН працює над створенням координаційної системи з місцевими властями,
урядом Філіппін. Ми ж займаємось поширенням цієї інформації. Це допомагає гуманітарним організаціям вчасно доставляти питну воду саме туди, де її найбільше бракує. Ми відмічаємо ці місця на карті з огляду на ту інформацію, яку отримуємо від агентств. Після перших кількох днів після удару стихії карти і отримані дані передаються до Організації Об'єднаних Націй для наступного етапу рятувальних робіт. Це був Hot News, підсумки тижня. Дивіться більше новин на сайті odessa.regionnews.ua, усі ресурси на сайті mediaholdings.com. Бажаю гарного настрою, побачимось!